у нас вже працює з 29 серпня 23-го року. Але звикли виходити до вас тоді, коли вже ми попробували цей механізм, ми його відпрацювали, ми вже знаємо, як це діє. Ми відбудували технологічний ланцюжок взаємодії з роботодавцями, щоб не було збоїв. І ще за тиждень надійшло вже дві заявки від роботодавців, ми зараз опрацьовуємо. Що ж це за механізм? При умові, якщо роботодавець бере на роботу інваліда першої групи, він має можливість отримати компенсацію 15 мінімальних заробітних плат за облаштування робочих місць у разі працевлаштування особи з інвалідністю. Якщо інвалід другої групи, 67 тисяч гривень компенсації. І зараз вже анонсовано, що при працевлаштуванні учасників бойових дій, які мають інвалідність, це взагалі буде без обмеження групи. І в перспективі питання розглядається по третій групі інвалідності. Що це за компенсація? Роботодавець, створюючи робоче місце, він має програму реабілітації, де виписані рекомендації медиків щодо облаштування робочого місця. І він має можливість придбати обладнання, яке спростить роботу, яке створить нормальні умови в залежності від нозології захворювання. Ми так коротенько вивели, як ви бачите, і меблі, і транспортери для піднімання, і брайлівські клавіатури, і підйомні платформи для робочих місць, і допоміжні засоби для відтворення звуку і так далі. Але постанова Кабінету міністрів, я не буду її зачитувати, там перелік, навіть я вже не можу сказати, але на багатьох аркушах такої досконалої постанови, яка враховує будь-які проблеми, які можуть виникнути в осіб з інвалідністю, не було ще, в історії України не було. Інших, я би на нормативну базу не пам'ятаю, але взагалі такого підходу не було. Особи з інвалідністю, з моєї точки зору, я думаю, що медики зі мною погодяться, тоді проходять повну реабілітацію, коли вони працюють, коли вони в середовищі. Але для того, щоб працювати, треба створити умови комфорту, щоб не загострювати хворобу, а навпаки стимулювати, щоб вона відходила, щоб не було проблем при роботі.